Громадський транспорт з користю для здоров'я з'явився у Вінниці. Автоматичні станції муніципального велопрокату встановили в різних куточках міста. Всього їх 15. Зокрема, на Вишенці, Хмельницькому шосе, електромережі, Київській та в центрі. Перша, яку запустили на проспекті Космонавтів. Ми розглядали найважливіші такі транспортні вузли, наявність велоінфраструктури для того, щоб користувачам було максимально комфортно і безпечно пересуватися на цих велосипедах. В подальшому будемо розвивати також і інші райони, як і Старе місто, Тяжилів. Це частина проєкту з розвитку велоінфраструктури. Його реалізовує Вінницька міська рада спільно зі Швейцарським бюро співробітництва. Ми формулюємо нашу майбутню стратегію до 2030 року. І там однозначно, одразу після пішохода, наступний наш пріоритет – це той, хто їде на велосипеді. Тому що, по-перше, він не забруднює оточуючу атмосферу. По-друге, це дійсно вклад в здорову націю, в здорових вінничан. І ми впевнені, що цей вид громадського транспорту – це не атракціон, це звичайний вид громадського транспорту. Оренда ровера безготівкова. Щоб скористатись послугою, достатньо завантажити додаток NextBike на свій смартфон та зареєструватись. Те ж саме можна зробити і в спеціальному велотерміналі. Вам прийде смс з кодом, який і буде паролем до замка. Мінімізувати ризики і фактично знати, хто наш користувач, тобто, щоб уникнути ризику вандалізму, крадіжок. По-друге, щоб діти до 18 років не використовували велосипед, тому що до повноліття за них несуть відповідальність батьки. Усі велосипеди пронумеровані та обладнані GPS. Велосипеди є справді надійними і вони передбачають інтенсивну експлуатацію. Тобто вони, якщо людина не буде їздити по цвяхах, то вона його не проб'є. Якщо буде цільово їздити, звичайно, що проб'ється, тому що колеса є антипроколювальними. Тобто якщо проїдеться там умовно по розбитому склу, нічого йому не станеться. Якщо сталася якась така ситуація, чи з вини користувача, чи там з вини нашої технічної служби, по-перше, є гаряча лінія. Також CityBike оснащений усім необхідним для комфортної їзди містом – корзиною, ліхтариком та ручними роликовими гальмами. Є дзвіночок для того, щоб повідомляти інших учасників руху. Для зручності встановлено 3 передачі. Ви можете переключати тут на рулі і сидіння, яке можна підняти, і воно фіксується спеціальним тросиком, щоб його не можна було зняти. Перша година покатушок вартує 20 гривень, як і наступна. Третя і далі – 50. Також можна придбати абонемент на місяць чи сезон. Постельно катаючись, велосипед можна залишити на одній з 15 станцій. А от якщо ви не повернете двоколісний більш ніж за півдоби, доведеться сплатити кругленьку суму штрафу. Ірина Корж, Олег Літвін, це новини, телеканал Віта.